ніколи не в змозі дізнатися, що очікує нас наступної миті. Звідки ля тут узявся цей туман? Це щоденна гра зі смертю. Ви куди? Я майже нічого не відчуваю через біль. Ходіть зі мною. Ти впевнений, що знаєш дорогу назад? Чим та не тужив я в своєму царстві, поки не дізнався, що не єдиний тут житель. Це гості знизу, так я їх потім назвав. Не міг я тепер залишати це місце без охорони, тому залишився я тут. А якщо вони зламають двері? Та не зламають. Вже зламали. Ось і наші гості. Мамцю! О, ні! Не встигну! Це не гра! До біса, це геть не клята гра! Дід-пихто або гості, які постукали знизу. Міфологема.